Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні покажу вам свій стелаж, як я його квіточками укомплектувала. І як показую вам, як стало більше місця на моїх підвіконнях. Тут у мене в основному закрита система. Це я зараз практикую закриту систему. Навіть пересаджувала квіти з квітоносиками. І зараз пішов такий період, що ті квіти, які не давали квітоноса в зимовому цвітінні, зараз вони всі почали видавати квітоносики. Ось тут у мене і дикий котик уже. Такий чудний квітоносик. Я вже вам показувала, коли він був маленький. Бачите, з боку листочка. Ну, листочки росту, це добре. От, але он корінець такий в нього гарний. Тут кобріон у мене ростить. Це не метелик, звичайно, кобріон. Теж ростить квітоносик. Так, тут у мене теж Sunset Love. Он з квітоносиком. Це нещодавня моя покупочка. Прийшла до мене квіточка. Sunset Love, я її пересадила в закриту систему. Манхеттен з такими бутонами. Ну і скульптор звичайний. Розбудив Брунічку. І тут от у мене Сого Релекс теж з квітоносиками. Тут теж у мене стало більше місця. І орхідейкам вільніше набагато стало. Хотіла показати вам ще пересадку корінці. Пересадку ми зробили днів 5 чи 6 назад. Нічого там незвичайного не було, тільки кора, але хочу показати. Зараз візьму. Хочу показати, що корінцям. Орхідейки посадка сподобалася, і корінці, бачите, пішли активно. Тобто вони не закуклились, вони пішли далі. Так, тут не видно пальці. Пішли далі рости. Ми ще подивимося. Ось ця у нас була Pixie Reds. Бачите, там теж корінчики, які гарненькі зверху. Ну і також тут є трошки вологи. Я поливала їх і корінчики. Де їх видно, то там вони пішли в активний ріст. Це радує. Ну і переходимо до моєї полички, про яку я вам розповідала. Ну, ось, що в мене з того вийшло. Тут мої іриси теж. Зрізала розету, біглібчик. Так, і ось такі полички. Знизу почну, у мене тут малята. От, я їм підсвітку включаю. Тут одна біла лампа. Біле світло і одна така фіолетовий відтінок має. І ось, ну, можливо, і зніму цю лампу, побачимо, а можливо, і буду її теж додатково підключати. Так, тут вони і реанімашки тут, і ті, що я нещодавно отримувала. Тут вони ростуть. Друга полочка. Тут у мене ті квіточки, які я з підвіконів позабирала. І з поличок деяких. Так, з цією квіточкою ви знайомі. Це чарівна Red Swan. Красунька. Розпустила ще один бутончик. От. Але один чомусь засушила.
і що цікаво всередині. Так, Мейдер Принц у мене починає розквітати. Це теж я зрізала квітування, а він видав ще гілочку і почав рости. Так, Спот Леопард. Рука не піднімається зрізати. А ще тому, що ось, бачите, почав продовжувати. Так. Ірен вам показувала вже, коли вона на підвіконі стояла. Черрі Бомб. ЄС-2. Мікі Опера. Тут вона даже симпатичніша, чим на підвіконні. Така цікава. Ну, велика квітка. Велика. Ну, подивлюсь, як розквітна в мене дубль. Яка вона буде, але... Поступово в неї я закохуюсь. Так, там у нас на квітоносиках теж. Тут діточка. Корінець нарешті випустила хоч один. Це моя Феррара метелик. Це трошки механічне пошкодження. Лампа на неї впала. Так, і тут моя чарівна Санта Рос. Теж одну квіточку вона відсушила. А ось дорощує бутончики, квітоносик ще є. Так, ну і на верхній полочці тут більш такі квітучі теж. Перенесла я сюди свою кам'яну троянду. Гарна квіточка, люблю її дуже. Тут моя Лігата Пілор. Розпустила вже два бутони. Красуня. Але коли вона розпускається, вона має більш такий зеленкуватий колір. А потім вона стає більш рожева. І також у неї є ось іще з зрізаного квітоносика старого. Пробуджена почка, брунька і... Пішов квітоносик. Так, також там моя Рен, як вона? Ренбоу, да. Метеличок розкрилась. Повідсушувала всі старі. От, а новенький відкрила. Така красунечка. А оця біла ніжність. Хотіла я її продати, так як залишаю не всі стандарти, тому що захопилась метеликами, але я дуже рада, що я її не продала. Називаю я її принцеса. Дивіться, які в неї гарні ніжні квіти. Три квітоносика, але квітоносик вона один видала, буде ще дорощувати, а два квітоносика вона із старих квітоносиків дала. І ось така біла хмаринка, гарнесенька, прикрашає цю поличку. Не продам, нікому не віддам. Красуня, просто красуня. Так, далі йдемо. Динаміт, бейбі. Динаміт. Дві квіточки яскраві такі зараз у нього. Теж були квіточки, повідсушував і потім почав дорощувати квітоносик спочатку. Так, тут мій бігліпчик Валі дорощує. Теж. Так, ну, світло. Світло хочу тут змінити, тому що мені не подобається. У мене були лампи з темним світлом і з таким теплим, жовтуватим. Хочу на холодне. Ой, сказала темним. Теплим світлом і холодним світлом. І оце тепле світло, воно мені чогось так не дуже до вподоби. Ось такий гарний бігліп.
Так, ну і ось, дивіться, яка краса. Моя Леодора. Яка вона класна. Яка вона ароматна. Яка вона яскрава. Да, листя в неї великі. Розетка така лягає прям велика, але які вони красуні. Ці квітоносики, коли вони розпускаються ось так. Дуже обережно я так із таким страхом перенесла її сюди. Переживаю, щоб вона не почала стресувати і квіти скидати, тому що вона стояла в мене на віконечку. От, і їй там, в общем-то, все подобалось. А тут я вирішила її прибрати, щоб я її бачила, бо на вікні я її зовсім не бачу. Вона відвернута до сонечка, до світла, і я її не бачила там. І також мій метелик-скульптор, один квітоносик я йому зрізала, а на цей квітоносик рука в мене ще поки не піднімається. Міцна така рослинка мені попалась. От листочок там новесенький росте. І такі, і коріння були такі гарні, і квітоноси такі товстенькі були. Гарний такий екземплярчик мені попався. І ось ще такий квітоносик у мене тепер тут вибивається з полички. Він, звісно, якось так трошки дивно стирчить, але тут йому буде місце. Квітоносики я зріжу, і буде він давати мені вже потім нові квітоносики. Ну, ось так я організувала цей стелажик, поличку. У мене їх тут 4, ну четверта я там не буду ставити. Я так думаю, що поки що не буду квіти ставити. Я вже думала, може там, ну, там можна якісь чи вазочки, чи книжки поставити, бо в мене книжки вже скрізь. І на піаніно стоять, і шкафчик заповнений, і робочий, і художня всяка література. Є, то, можливо, трошки розтасую і перенесу сюди. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Розповідала вам, як я цей стелажик замовляла, як я робила. Це було все в минулому відео. Можливо, хтось захоче і теж собі такий стелажик зробить. Не обов'язково купувати за дуже дорого, можна вдвічі дешевше, трошки часу витратити і мати ось такий стелаж. Гарного вам дня, дякую, що були зі мною, дивились мої орхідейки, на все вам добре і до побачення.